фермери, шановні учасники нашого зібрання. Я хочу вас щиро вас подякувати за участь в сьогоднішній акції. Ви, як бачите, що вже на дворі весняний день, багато фермерів вже на полях, багато фермерів вже сіють, але не дивлячись на це, ми розуміємо, що вже рік, якраз 31 числа цей був прийнятий закон про ринок землі, вже рік пройшов і через пару місяців війде в силу цей закон, і тому нас хвилює подальша доля нас, фермерів, приватних землевласників і в цілому нашої держави України. Звичайно, що є багато людей, фермерів в тому числі, які за ринок землі, які вже готові купляти. І, на жаль, їх не багато, або на щастя. Тому що ми спеціально сьогодні привезли, ми можемо продати ґрунту, відро, якщо треба кілограм, мішок, тачку. Це для того, щоб ви клумбу посадили, квіти. Ну, а якщо продати оцей квадрат метри, це вже продається територія. Тому продажа території – це суверенітет держави.